Пане Володимире, вас називали луганським партизаном. Ну, так і продовжують називати. Продовжують. Розкажіть, будь ласка, про себе трохи до нинішньої війни і під час, чим ви займалися? Я народився в Луганській області, місто Краснолуч. До війни я дуже з 94-го року я працював в різних комерційних структурах, був підприємцем. Особисто перед війною я працював в Грузії, у мене була приватна фірма. В Красному Лучі мені проживала мама, мої родичі. Весною 2014 року я приїхав додому провідати маму в Красний Луч, побачив барикади, поспілкувався з місцевими і зрозумів, що все буде окупація. Така, як я бачив на Кавказі, в Абхазії, в Осетії, в Нагорному Карабахі. Все точно так же. І я, переживши війну 2008 року в Грузії, коли Росія напала на Грузію, все це пройшло через, розумієте, мою душу, серце. Я вже вирішив, що я щось повинен зробити. Коли вже я побачив російських солдат у себе вдома на Донбасі, я вирішив, що ми повинні щось зробити, захищатися, воювати, щоб не було там ні Придністров'я, ні Абхазії. Коли ви поверталися на Донбас, ви добре розуміли наслідки для себе особисто? Я пам'ятаю, це був травень 2014 року, я вже бачив вбивство людей, вже дехто з моїх товаришів загинули. Товаришів знаходили там в Равеньках, в Краснодоні. Було одне і те ж, за спиною зв'язані скотчем руки і простріляна голова. Їх знаходили в посадках або понад дорогами. Це от мої товариші, хто починали просто піднімати супротив. Тоді ще було просто народ, щоб зробити якусь демонстрацію, таку громадську акцію, щоб зупинити цю зраду і здачу. Просто здавали міста, здавали міліцію, СБУ, всі здавали це, переходили на бік Росії. Я пам'ятаю, що коли загинули два наших хлопці, я приїхав в Тбілісі, там, де жила вже, я привіз туди маму і жену. Я пішов в нотаріус і написав завіщання і довіреності на фірму, на імущество, на гроші в банки. Я вже тоді розумів, що я можу не повернутися. Вам приписали 30 диверсійних операцій, а неофіційно, наскільки я чув, у вас їх близько сотні. Весь 2014 рік нам ніяк не довіряла Вооружені Сили України. Дуже було багато зради в Луганській області. Вони не розуміли, як от ми приїжджали. Я був багато разів в Дебальцево і в Краматорську на військовому аеропорту. Ми шукали допомоги. У нас брали розвіддані, але нам не допомагали. Весь 2014 рік ми воювали просто як партизани. Не хочу казати про чорним прапором, але нас не признавала українська влада, і ми воювали осередках по Луганській області, що я організовував за свої гроші. За свої гроші ми купували, за мої гроші купували російську зброю, боєприпаси, засоби зв'язку, обмундирування, пересічення транспорта, все, що треба було для виконання партизанських завдань, все, більшу частину купували за мої гроші. Коли вже і ці операції, українська влада, українська армія не признає, що вони мають до якогось цього участь. Уже спочатку 2015 року, коли я вже привіз в Київ уже флешку, на якій було вже все законспектовано, всі операції, дані карти, ссылки на соцсети, підтверджуючи, що
Десь було напад, десь обстріляли колону, десь підірвали колону, десь підірвали железну дорогу. Коли я вже все привіз, і вони подивилися, що там фактами, з підтвердженнями, тоді вже нас признали, і ми почали комунікувати з Збройними силами України. І от починаючи з цього, оці 30 операцій успішних, це вже тільки вже ну, в координації з Збройними силами України. А були ще не успішні операції, їх теж робили, були затрати, були, ну, ризикували. Порахувати розвід операцій, їх ну, більше 200. Якщо порахувати партизанські операції, ми називаємо їх партизанські операції, тому що диверсійний – це військовий термін. Ми не військові були, ми місцеві жителі. А порахувати усі партизанські акції, да, їх було, якщо успішні, не успішні, около 100. У нас було декілька ячеек. Ну, в таких містах, як Краснодон, Равенькі, Лутугіна, Луганськ, Свердловськ, Красний Луч, Антрацит, Сніжне Донецької області. От у нас було декілька ячеек, ну, вони були різні, від 3 до, саме велика була 8 чоловік. Да, більшу частину це були мої гроші, всю зброю купували за мої гроші, зв'язку, средства зв'язку. Одяг, ну, військовий одяг мені носили. Це був туристичний одяг, дуже був практичний, удобний, удобна обув, щоб якщо ну, де нас хтось зустріне, щоб не розумів, що ми військові. Це все, да, снарядження все купували за мої гроші. Так, я хочу вас спитати про ту історію, як ви потрапили в полон і що було в полоні? Ви знаєте, в Луганській області на окупованій території є два аеропорти. Значить, це перший, це Луганський, ну, цивільний аеродром, який розбомбили росіяни в 2014 році. І вже ближче, не там поруч, ну, там 5 кілометрів між ними. І ближче к Луганській області є військовий аеродром. Це бивше училище штурманів воєнної авіації, так називаємий ВАУШ. В українські часи військову частину розформулювали, там зробили музей авіації, але взльотна смуга залишилася, і коли в травні 2014 року прийшли туди російські війська, там зробили штаб військової розвідки ГРУ Міністерства оборони Росії, і вони вигнали всіх мешканців цього музею, зробили там периметр, і була військова частина. Так і залишається там військова частина. І восени 15-го року к нам звернулася українська армія за допомогою, щоб вже у нас теж була інформація, що росіяни готують переброску авіації з Ростовської області вночі на цей аеродром. Почали вже там ЛНР там робити відео, такі інформаційні матеріали, що старі літаки з музею вони відремонтували. Військові, і от в них з'явилася вже військова авіація в ЛНР. Але ми всі знали, що буде вночі переброска авіації, і нас просили зробити все, що можливо, але щоб неможливо було посадити військові літаки на цю взльотну смугу. Це можна би ілі обесточити, підірвати підстанцію або лінію електропередач. Їх там було дві. Одна йшла з території Російської Федерації, а друга йшла з території, ну, тут по Україні, по українській території, ілі вишки, от, ну, комунікаційні вишки, щоб не вивести з ладу, щоб неможливо було посадити самоліти. І ми декілька разів підривали там лінію електропередач, і в очередний наступний, в один із слідчих операцій я сам був на цій операції, я замінував вночі лінію електропередач російську, яка йде в сторону Вауша, і зробив помилку. Там ці всі поля між двома аеропортами, вони досі заміновані, дуже багато ще залишилось мін. Я зробив помилку і пішов вночі в інший бік, в сторону мінного поля. Я зачепився за розтяжку, хлопок детонатора, ну, я розтерявся,
Потом уже где-то на вторую секунду только, наверное, понял, что это растяжка. Сел, только упал на колени, закрылся руками, и все, взрыв, и меня посекло все осколками. Я упал на спину. Ну, я понял, что я пролежал, не знаю, сколько я минут, я понял, что я не умираю. Я уже не, я не хотел попадать в плен. По дороге рядом с этим местом проходит трасса Ростов-Краснодон-Луганск. По ней как раз ехала колонна, очередная колонна со снарядами. Уралы по ночам, ну, машинные КАМАЗы возили боеприпасы на Луганск. Я решил выползти на дорогу, чтобы меня просто ночью переехала машина, и я не хотел попадать в плен. Вижу, что силы меня не покидают, я еще могу как-то двигаться. Я пополз, руки были у меня еще, я пополз на дорогу, в сторону шума машин. Я выполз на дорогу, лег на асфальт, проехала очередная колонна, слышал, как шумели покрышки. Они объехали меня, не знаю, уже я уже зрение тогда потерял. Потом приехали какие-то машины, остановились, вышли люди, брякали оружием, меня забрали и увезли в больницу. На следующий день линия электропередач взорвалась. Ну, они, как следователь потом говорил, что нашли там место рядом взрыва. Там шапка моя, след крови, кровавый след, как я полз к дороге. И поняли, что я имею к этому какое-то отношение, и начали меня допрашивать. Я, ну, допросы шли между операциями, мне ампутировали руки, потому что руки были очень сильно, ну, поражены, были в грязь, я полз весь, набились в раны очень много грязи, чтобы не было заражения, мне руки ампутировали. Делали операции на животе, на лице, на груди, на ногах. У меня было уже множественное осколочное ранение, внутренних органов поражение. Ну, доктор сказал, что я чудом выжил, я остался жив. Между операциями меня допрашивали эти с московским диалектом люди. Я год провел в плену. По большую часть я провел, конечно, в больнице под охраной. Но потом, когда в мае 2016 года меня хотели поменять, меня и Надежду Савченко на двух российских офицеров, и Александрова и Ерофеева. Ну, так мне говорили эти ФСБшники. Но выторговали они одну Надю Савченко, и после обмена офицер этот ФСБшник пришел, вот с русским диалектом, который говорил, и сказал, что я им больше не нужен, и остаться в живых у меня есть только один шанс. Я должен встать на колени перед российскими журналистами, просить прощения, говорить, что меня заставили, украинская власть меня заставила, принудила идти в партизаны, воевать. Я отказался. Ну, так сказал, тогда ты сдохнешь в тюрьме. Я сказал, ну, пусть так будет. Меня действительно отвезли, посадили в центральную луганскую тюрьму, СИЗО так называемое, и посадили в камеру с уголовными заключенными. Это, конечно, было полная жесть. Туберкулез, дизентерия, клопы вши, без рук, слепой. Это было очень тяжело. Раз в месяц этот ФСБшник приезжал в тюрьму, меня вызывали на допрос. Он спрашивал, ну что, тебе нравится? Ты не передумал? Давай, все, сотрудничество. Ну, что-то там еще не рассказал, адреса, пароль, явки, на колени перед нашими журналистами, и все, сразу тебя везем сейчас вот в Луганск, гостиницу центральная, чистая постель, вкусная еда, врач, все тебе этот самый, пенсию тебе даем, протезы тебе сделаем, в Москву тебя отвезем, сделаем тебе глаза. Я 4 вот раза он приезжал, я отказывался. Ну, а потом в сентябре месяце меня поменяли на двух офицеров арестованных, предателей Украины, офицеров СБУ. Ну,
так от я оказався на свободі. Коли ви поверталися в Україну, тобто додому, ви ще не бачили? Ні, я тоді у мене зріння не було, я бачив тільки от світлі п'ятна, таке щось. Я мог бачити, що це окно світиться, або проєм двері, більше нічого не бачив. Потім вам виправили зіру вже в Німеччині, так? Да, у меня были очень серьезные травмы, как бы в Луганске уже было очень много врачей, мало врачей, 50% было загружено только укомплектована вот Луганская областная больница, все поразъезжались, уехали с оккупированной территории. Меня как бы так поддерживали, но не лечили. Уже когда здесь уже украинское правительство договорились о моем лечении в Германии, меня отправили на лечение в Германию. Мне сделали там 6 операций. Мне восстановили зрение, слух, мне удалили осколки опасные из живота, мне сделали протезы. Ну, мне сделали много операций, и полгода я лечился там. После этого ко мне, да, мне вернулось зрение. Уже 5 років, трошки більше пройшло, як вас повернули додому. Що ви отримали на батьківщині? Тільки в 2018 году Верховна Рада України узаконила статус партизан Второй мировой войны, то есть так называемый партизан УПА. Нас, партизан сегодняшней войны, ну, очень сложно узаконить. Тех, кто, так вот, как вот я еще успел подписать документы с вооруженными силами Украины, нас потом уже легализовывали и давали уже статус участника боевых действий. Поначалу, когда меня освободили, я был обычным гражданским, ну, по документам так. Ну, всех нас, вы знаете, после плена привозят, вот уже 5 лет привозят всех в ДУС, Державное управление справами, больницу, Феофанию. Ну, там короткое лечение, такое что-то необходимое обследование, и все, потом как бы всех отпускают домой. Ну, в крайнем случае, вот было, есть у нас здесь под Киевом, как она, поляна называется, это санаторий, там как-то еще реабилитация психологическая, может быть, 2-3 недели максимум, и все. На сегодняшний день законов нету для гражданских. Для военных, ну, сейчас, да, построили уже 2 санатория, там, в Карпатах и в Ирпене, ну, есть какие-то программы помощи. Тогда, когда меня освободили в 2016 году, психологическая реабилитация только начинала какое-то становление, и было очень мало психологов, именно которые могли помочь, ну, в таких ситуациях, условиях войны, таких серьезных травм, плена, издевательств, пыток. Ну, только учились наши психологи хоть как-то помогать бывшим пленным. Ну, в принципе, все. Я лечился в Германии за счет правительства Германии. Меня пригласило украинское правительство, договорилось. Моя супруга, когда боролась за меня, была знакома с господином Штайнмайером, министром тогда иностранных дел Германии. Ну, моя ситуация была такая, какая-то кричащая. Я единственный тяжело раненый, ну, будем так говорить, кто воевал за Украину, был в плену. Даже солдат украинских тяжелораненых оккупанты отдавали быстрее, не хотели, чтобы они умирали в плену, и отдавали их, чтобы уже как-то, как они говорили, не хотели обозлить украинскую армию, отдавали тяжелораненых. Я единственный тяжелораненый, вот год провел в плену. Потом я уже, когда получил статус УБД, я получил статус инвалида войны, я получил выплаты, которые полагаются государству, как защитнику Украины, получившему ранение и инвалидность. Ну, на сегодняшний день вот так. А як ситуація взагалі виглядає? Інші, більшість колишніх військовополонених, вони не мають статуса УБД,
можливо, статуса інваліда теж не мають. Вони повернулися сюди, їх відправили в Феофанію, підлікували, дали 100 тисяч на рахунок і все. Дивіться, значить, зараз ті, хто звільняються з полону після 17-го року, немає такого закону. Це от останні рази було звільнення, їм давали по рішенню ілі президента, ілі кабінету міністрів. Закону немає, що обов'язково всім, хто звільняється, дають по 100 тисяч гривень. Це такий разовий указ от на кожне, от за останні роки, що було звільнення, після 17-го року, це на кожне звільнення особисто робили ці укази. Да, тільки Феофанія, обслідування, ті, хто були якісь підписані, ну, такі контракти чи договори з СБУ чи з ВСУ по співпрацю, ті отримують потім УБД, і у них, ну, трошки ліпше у них діла. Ті, хто просто, ну, як агенти, просто давали розвіддані, або там щось допомогли перевезти і попали в полон, це просто цивільні. На жаль, для них нічого нема взагалі. Тільки от це, там, два тижні в Феофанії після звільнення, ну і там допомога, ну це скидають на обласні центри, там де, ну, чоловік вирішив повернутися в яку область, це скидають на обласні центри, держадміністрації, що вони, ну, щось повинні допомогти там знайти йому роботу, допомогти там дати соціальне жильё, там це якесь койко-місце в общежитті. І все, більше нічого. Все остальне допомагають волонтери, якісь, ну, люди. Я особисто от з 17-го року з кожного звільнення, з кожного обміну брав по одному, по два чоловіки і особисто допомагав. Понимаєте, чоловік звільнився, він був там рік, два, три роки в полоні, він відстав від життя. Куди йому звертатися? Ніхто нічого не знає, чоловіка ніхто не веде. От я всім я не можу допомогти. Я брав от по одному, по два чоловіка і допомагав, і фінансово, і водив за ручку в соціальні служби, допомагав спілкуватися, шукав юристів, ну, шукав допомогу там в працевлаштуванні, в пошуку житла. Ну, так, це на особистих тільки відносинах. Держава, на жаль, цієї програми не займається. Та програма, яка була розроблена тоді ще Міністерством тимчасово окупованих територій, був розроблений законопроект у них. Але коли міністерство, влада змінилася, міністерство з'єднали, Міністерство тимчасово окупованих територій з Міністерством ветеранів, ну, цей законопроект, як би м'яко так сказати, втратили. І все. І більше нічого досі ніхто не робить. Ми розробляємо в Міністерстві реінтеграції, і я підтримав ініціативу, щоб війти в якусь ініціативну групу от громадськості. Міністерство розробляє ці зміни до постанови, щоб розробити механізми такі доступні, щоб чоловік змог доказати, що він постраждав за Україну. Ну, наприклад, це, якщо він був в полоні, там три чоловіка, є три чоловіка, які з ними побув в полоні, вони були, ну, там, допустим, офіційними агентами СБУ, вони вже, у них є якийсь вже статус, і вони в нотаріусі можуть там підтвердити, що да, вони знають, що цей чоловік знаходився в полоні, там з ним зробили отримав тортури і, ну, якісь такі підтвердження. Ми зараз розробляємо механізми, які можуть бути, ну, як би підтвердженням того, що чоловік постраждав в 14-му році за Україну. Ті, що вже постраждало в 15-му, 16-х роках, там вже, ну, з тим вже проще, там вже більше інформації було, вже спецслужби наші ту інформацію розполагали, і вже
є вже у спецслужб підтвердження, що хто де, в якій там в'язниці знаходився, чи у катівні, в якоїсь там ізоляції, чи в якихось таких секретних тюрмах, там вже є підтвердження. А ми кажемо це про тих, хто був в полоні з 14-х, 15-х, 16-х, 17-х роках. Після вже, вже в 18-х роках, хто ми вже, там вже механізм розроблений, і ми цим людям вже допомагаємо. Я вам ще скажу, на час в комісії, комісії при Міністерстві реінтеграції, ми розглядаємо ці заяви по сьогоднішнім полоненим. На жаль, вже ми зустрічаємо і шахраїв. Люди попадають там в тюрму на окупованих територіях за крадіжки, там дають там 3-4 роки, а їх родичі тут пишуть, що вони постраждали, відстоюючи інтереси України, і вимагають, щоб ми їм давали кожен рік по 100 тисяч гривень. Є вже такі випадки. Є випадки, коли цивільні зникли безвісти. Ми підозрюємо, що їх там десь розстріляли в 2014 році. Їх родичі звертаються теж за допомогою. Ми, на жаль, відмовляємо, тому що гроші це надаються на юридичну та фінансову допомогу тим, хто в полоні. А як ми можемо в полоні за те, що він відстоював територіальну цілісність України? Одне з основних, напевно, питань колишніх полонених, які, по суті, там залишили свій дім на Донбасі, є житло в Україні. І 100-тисячразової допомоги в цьому навряд чи якось сильно посприяють. Як це питання вирішується загалом, і як у вас із цим справа? Дивіться, на сьогодні держава займалася цим питанням. Є такий молодіжний фонд молодіжного будівництва. Там був один проєкт, 2 роки тому він був запущений, коли держава для переселенців давала допомогу, що чоловік знаходив квартиру тут на підконтрольній Україні території. Наприклад, її ціна була там 50 тисяч доларів, 25 тисяч доларів у нього було, і 25 тисяч доларів йому давала допомогу государство. Тобто він мог за 50 тисяч, має 25, за 50 тисяч мог купити квартиру. Але гроші на цю програму швидко закінчилися, і зараз нічого у українському бюджету ніякої допомоги нема. Я радий, що правительство Німеччини опять прийшло к нам на допомогу і зробило свою програму допомоги переселенцям. Вони дають льготний кредит на 20 років по 3% річних на придбання житла. Тобто, це відноситься до тільки молодих людей. Якщо чоловік вже 50-60 років, йому ніхто ніякий кредит не дасть. Ці люди залишаються, я вважаю, на вулиці. І цими людьми ніхто не займається, на жаль. Я робили соціальні якісь гуртожитки. На жаль, ті перші гуртожитки, що були зроблені, починали робити в 15-му році, в 16-му, в Краматорську і в Слов'янську. Там гроші розкрали і так їх не достроїли. Зараз ті гроші, що були в Сєвєродонецьку на такі гуртожитки, теж розкрали. К щастю, зараз запустили такі гуртожиток, я знаю, в Краматорську недавно, двохповерховий гуртожиток. Це дуже мало. Запустили, зробили тільки в 21-му році. Що взагалі з цим робити? Це ж справді розікрали всі гроші, а далі? Я не знаю, це був 15-й рік. Рік тоді ще, я трошки слідкував за цим питанням, що трапилось в Краматорську і в Слов'янську тоді. Мені сказали, що тоді залишилась та влада ще партії регіонів, 14-15 роки, і старі люди, корумповані, і вони розікрали, закупили
Я навіть, що, як так вдалося їм? Вони закупили якісь стройматеріали по завищеним цінам, і ніхто не змог нічого їм пред'явити, ніяких обвинувачень, і все, вони вільні. Моя історія в тому, по тому придбанню житла, тому що їм мені нагородили зіркою героя, і по закону, який ще був зроблений, ще, не пам'ятаю, в 96-му році, що ли, для кожного героя України, у кого котрого немає свого житла, держава повинна видалити державне житло. І мені видали ордер на державне житло. Я просто поясню, що таке ордер. Орден – це на безплатне користування, безкоштовне користування державним житлом. Тобто після моєї смерті я повинен його повернути в державу. Але мені дали будинок в новому домі без ремонту. І я робив ремонт в новобудівлі, робив ремонт за свої кошти. Зробив ремонт за свої кошти, і мені з дружиною дозволили цю квартиру приватизувати. На щастя, у моєї дружини був невикористаний ваучер на придбання державне. Знаєте, всім людям, всім громадянам України дають один раз на життя право на безкоштовну приватизацію житла державного. У моєї дружини не був використаний цей ваучер. В мене був він більшу частину використаний, але там маленька, декілька метрів залишилося. І от ми скористалися своїм правом на безкоштовну приватизацію і приватизували це житло. Вам взагалі допомагає статус Героя України якось, ну, хоча б протриматись? Дивіться, по статусу героя я маю право на пільги, на комунальні платежі, там десь 70%. Ну, не на всі, там теж, я думаю, 70% на всі комунальні платежі. Ні, я определені норми, в цих нормах я маю там якісь льготи. І ну, маю право на ліки. Знаєте, я не користував, я підприємцем був до війни, я мало звертався за допомогою коли до держави. Ну, кожен рік з моїми пораненнями є прописані медичні такі мероприятия, які я должен проходити лікування. Ну, от один курс лікування у мене 10 тисяч гривень. Ну, був тоді, я пам'ятаю, в 19-му році. Я чомусь запам'ятав, що я в 19-му році хотів скористатися правом на придбання ліків, тому що по статусу Героя України написано, що 100% забезпечення ліками безкоштовно. Ну, я спробував скористатися цим правом, прийшов у свою поліклініку в Дарницькому районі. Я пам'ятаю, це було 9 число, і прийшов приніс направлення на лікування. Мені мій лікар сказав, що вже кошти закінчились. Я кажу, так сьогодні тільки 9 число, вже за 9 днів вже бюджет використали, майже увесь. Але вона пішла до керівника, поліклініки, він знайшов якісь там резерви і мені дали, підписали ці рецепти на 5 тисяч гривень. Ну, думаю, ну хоч 5 тисяч гривень добре. І коли я прийшов з цими безкоштовними рецептами в аптеку, мені сказали, що 90% тих ліків взагалі нема по безкоштовній програмі. І я тільки отримав шприци, капельниці і воду для ін'єкцій. Ну, десь на около там, 1000 гривень. Оце і все. Я після цього дружині сказав, все, я більше не хочу нічим звертатися до держави, нічого, саме будемо купувати і все. Да, з такими історіями, от взагалі питання, на 100 тисяч гривень, це, глобально кажучи, 4 тисячі доларів, людям вдається встати на ноги заново? От, я підтримав з одного звільнення Олену Сорокіну. Вона не партизанка була, вона була подпольщиця з Стаханова, з Первомайська. Вона розклеювала там листівки на вулицях проукраїнські. І за це постраждала. Її арештували, і вона була в полоні. Після звільнення, ну, вона, їй допомогли здесь, в Києві, волонтери, зняти кімнату,
ну, как-то по льготному тарифу. Вона, ну, хотіла займатися підприємницькою діяльністю, вона, ну, до війни у неї був зоомагазин, там дуже відомий в Первомайській. Вона, ну, спробувала тут відкрити на ці гроші, на ті отримані 100 тисяч, взяти в оренду приміщення, зробила там маленький, ну, так, косметичний ремонт, закупила товари, ну, щось почати підприємницьку діяльність. Ну, було тяжко, звісно. Ну, ну, вона змогла. Але, ну, на жаль, ви знаєте, що прийшлося потім орендувати їй житло, квартиру, ну, десь далі жити. Ну, далі прийшлося їй все ж таки уїхати в Луганську область, там в Золоте, місто Золоте, там зробити цей зоомагазин, тому що витримати конкуренцію з таким, ну, невеликими грошима їй було тяжко. Вона вирішила тут звернути свій бізнес і переїхала в Луганську область. Ну, там, я знаю, що вона працює підприємцем, і цей от стартовий капітал як-то їй допоміг стати на ноги. А інші, кого я знаю, ну, вони роздали борги у всіх, хто був в полоні, всіх борги, у сім'ї у їхні борги. От до слова про волонтерів, я так розумію, що частину цих волонтерів складають самі колишні полонені і ветерани, чим вони реально можуть допомогти колишнім полоненим? Для тих, хто звернувся з полону, от на перших місяці дуже важливо навіть не гроші. Дуже важлива допомога в соціальній реабілітації. Ну і в реабілітації, да, психологічній. Ти знаєш, що ти був в полоні, ти захищав Україну, і тут ти повернувся на цю Україну, і коли люди приходять там в Совбез, там, в пенсійний фонд, і вони бачать, що ніхто не звертає уваги, що ти полонений бивши, що ти воював за Україну, що ти постраждав. Це, ну, от це дуже тяжко витримати от тим, хто повертається з полону. І я знав це. Я брав за ручку і водив, ну, я так кажучи, водив по тим соціальним службам, отримати паспорт, вже у всіх там паспортів немає, або срок вийшов, срок паспорта, треба, ну, переоформити документи, справка переселенця, пенсія, рахунок в банки, ну, дуже багато питань. Країна взагалі цим не займається. Це ваші проблеми, йдіть, займайтесь цим. От дуже важливо на перших порах звільненому з полону. Не так це гроші, не так ті речі, які дають, як от це оформити паспорт, ну, і як реабілітуватися, ну, отримати якийсь статус, оце дуже важливо. Я знаю це, я через це пройшов, мені теж було треба переоформити паспорт і стояти в чергах, і там Совбез, там справку переселенця, і я пам'ятаю в Дарницькому районі в Совбезі дуже багато, там я не знав, що дуже багато переселенців в Києві. І коли моя дружина мені привела сліпого оформляти справку переселенця і попросила, щоб нас пропустили без черги, і там велика толпа, казала, що більш їх це з Луганської, з Донецької області переселенці. І, ну, потім ми вияснили, що вони переселенці тільки на бумагі, щоб отримувати здесь якісь допомоги і числитися здесь переселенцями. А більшу частину часу вони живуть там, на окупованій території. І коли вона сказала, а хто він такий там? Сказала, він воював за Україну, пострадав. Можна нам пройти без очереди? Були такі люди, які кричали, так вот это хто нас бомбив, вот он. Но получил, что он хотел. Були такі случаи. Понимаете? И никто, ну, как-то держава, ну, не позаботилась об этом. Даже никто не до сих пор не думает, как вот этим людям, бывшим пленным или, ну, ветеранам АТО, вот решать это такую социальную реабилитацию, вот юридическую реабилитацию, оформление документов. Это проблемы наши личные, и никто не вникает. Як зараз питання з психологічною реабілітацією? Щось вже вирішується в цьому?
Знаєте, в цьому році до мене навіть подзвонили з ОБЕСа і запропонували мені реабілітацію, психологічну реабілітацію і навіть путівку в санаторій. Я здивований був, що мені самі зателефонували і запропонували. У 2017 році теж мене вже як в Собєзі знали, там в Дарницькому районі, і мені як би так запропонували, от зимою є вільні місця, не хотіли б ви зимою поїхати відпочити на море. Я говорю, а що зимою, а літом не можна? Ну, літом вже не можна, літом все розписано наперед. Я говорю, а можна тоді на следующее лето? Ну, как бы я понял, тогда придете. Я понял, что там тоже как бы свои люди все решают. Я говорю, ну ладно, давайте я поеду хотя бы зимой на море, съезжу в Одессу, там такой был санаторий, салют. Ну, я не знал тогда еще вот этих всех нюансов. Оказывается, что да, есть социальная путевка, и можно поехать. Я приехал с супругой в этот салют. Это был, честно, это был советский санаторий, который еще не ремонтировался, наверное, с советских времен. Мало того, что там тараканы были, но еще и вот эта вся мебель советская, честно, меня узнала там регистраторша, и потом, видно, они там посоветовались и пришли, мне сказали, можно вас переселим, у нас есть немножко лучше номер, меня переселили в другой номер. Ну, по те номера, которые вот эти вот по той тарифу социальному, ну, это, конечно, и питание, и проживание очень такое, ну, слабое, мягко говоря. В этом году, когда мне предложили уже путевку, сказали, что я ездил уже по вашей социальной путевке, и я не хочу ехать в такой санаторий. И сказали, что у нас изменился закон, теперь по закону, вот у нас вот социальная есть какая-то, в этом году это было 625 гривен в сутки, можно было найти такой санаторий. Ну, не сразу предупредили. На 625 гривен в сутки вы хороший санаторий не найдете, поэтому вы можете найти любой санаторий, доплатить, который необходимо, вы хотите там номер, и вот эту сумму государство вам дарит, разницу вы доплачиваете и селитесь в какой хотите санаторий, где в каком-либо месте. Но в этом году я уже воспользовался такой возможностью и отдыхал в Миргороде. Я, чтобы вы понимали, 625 гривен дает государство, но более-менее нормальный номер можно найти только за 1200 гривен в сутки в Миргороде. Вот я доплатил, и плюс супруга еще доплачивала. И вот мы в этом году воспользовались государственной программой в таком виде, отдохнули в этом году. Чи сподіваєтесь ви колись повернутися на звільнену Луганщину? Я сподіваюся, звісно, повернутися на свою родину, там, где я родился, там, где прошло мое детство, юность, там, где я стал на ноги, как самостоятельный же человек. Но я смотрю на историю. Немцы, фейковая страна ГДР, просуществовала 43 года. Приднестровье в Молдове существует уже больше 30 лет. И я, Эстония, Латвия, Литва с 40-го года были оккупированы 45 лет. Я понимаю, что это так тоже 30-40 лет, это тоже будет длиться. Но радует, что в истории всегда это заканчивалось. Российская оккупация последние 200 лет показывает, что не будет российская оккупация вечно, она все равно теряет свои территории оккупированные, возвращает хозяевам землю. Ну, я понимаю, что 30 лет, прошло только 7. 30-40 лет придется еще ждать. Не знаю, доживу я. Я не знаю.